продовжується сезон з біатлону, заключним перед чемпіонатом світу етапом, який пройде у Анхольц-Антерсельві. Розпочнуться змагання 19 січня з жіночого спринту о 15:30. В той же час на наступний день 20 січня на старт спринтерської гонки вийдуть чоловіки. У суботу в програмі одразу дві гонки. О 14:00 відбудеться жіноча гонка переслідування і о 16:00 гонку переслідування побіжать чоловіки. Завершатимуть змагання 22 січня у неділю естафети. О 12:45 розпочнеться жіноча естафета і о 15:30 остання гонка етапу чоловіча естафета.